А на Авдіївському якраз напрямку нашими захисниками було відбито 21 атаку ворога в районах населених пунктів Новобахмутівка, Степове, Авдіївка та ще 10 атак біля Тоненького, Сєвєрного, Первомайського та Невельського. І от російські окупанти змогли просунутися в районі Авдіївки і тепер перебувають в кілометрі від в'їзду до міста. Такою інформацією поділився журналіст Юрій Бутусов. За його даними, російські підрозділи закріпилися на одній з вулиць на північній околиці Авдіївки. Бутусов також нагадав, що 2 тижні тому ворог зумів зайти на 2 вулиці на південній околиці міста, що буцімто робить ситуацію критичною. Інший журналіст Андрій Цаплієнко говорить, що в Авдіївці дуже проблематична ситуація, але не безнадійна. За словами військових, з якими він зміг поспілкуватися, достатньо відправити на підсилення добре підготовлені до бою в місті резерви. І прорив ще можна ліквідувати. Визнав те, що росіяни зайшли у декілька будинків дачного масиву поблизу Авдіївки, очільник тамтешньої міської військової адміністрації Віталій Барабаш. В той самий час він підкреслив, що в саме місто ворог не увійшов. Водночас, за даними очільника «Дефенс-експрес» Сергія Згурця, епіцентр боїв за Авдіївку зараз зсунувся на північну частину міста. За його словами, окупантам вдалося зайти на вулиці. Тепер вони створюють ризик трасі, яка є важливим логістичним маршрутом для військ України. Він нагадав, що раніше ЗСУ утримували окупантів біля північних підступів до міста в районі Степового, але тепер бої розгорнулися між Коксохімом та самою Авдіївкою. За його даними, Росія змогла скористатися поганою погодою, яку наша артилерія працювала менше, щоб пройти далі. Таким чином, росіянам залишається десь 1,5 кілометра або менше до основної траси, яка вважається головним шляхом до Авдіївки. Те, що російські війська змогли просунутися на півночі Авдіївки, підтверджують аналітики з проєкту Deep State. Згідно з їхніми даними, окупанти також нібито досягли успіху в Первомайському. Варто додати, що в зведенні Генштабу не вказувалося про просування російських військ. Там підкреслили, що ЗСУ продовжують стримувати ворожі сили попри постійні спроби ЗСРФ оточити Авдіївку. І от саме місто стає дедалі важче обороняти. Отже, про таке розповів начальник служби зв'язків із громадськістю 47-ї окремої механізованої бригади Дмитро Лазуткін. Він пояснив, що проблема полягає у тому, що кожні 100 метрів ускладнюється логістичне сполучення. З його словами, там, де працює 47-ма бригада, ситуація дуже напружена. Поблизу селища Степове на ділянці вздовж лінії зіткнення і до коксохімічного заводу нашим військовим дуже непросто. Він також додав, що найближчі дні та тижні ситуація для українських військових може тут ускладнитися. І от Україні важливо утримувати Авдіївку, так вважає військовий експерт Сергій Грабський. Він пояснив, що місто з оперативної точки зору тримає під контролем Донецьк, що заважає окупантам переміщувати резерви, накопичувати боєприпаси та озброєння. З його словами, якщо ми втратимо Авдіївку, противник отримує змогу накачувати свій південний фронт додатковими ресурсами і військами, що може вплинути на перебіг дій як на східному, так і на південному напрямках. Росіяни у свою чергу це розуміють і тому намагаються втягнути ЗСУ у виснажливі кровопролитні вуличні бої. На думку експерта, в цьому протистояння ЗСРФ можуть перемагати саме кількістю. І от неподалік Авдіївки. Воїни ЗСУ знищили декількох російських загарбників. Результатами своєї роботи поділилися бійці 110-ї окремої механізованої бригади. На кадрах можна побачити, що спершу окупантів зафіксувала аеророзвідка, після чого знищувати ворога вилетів наш FPV-дрон. В районі Красногорівки військові з 80-ї окремої десантно-штурмової бригади уразили російську піхоту. Відповідне відео нині шириться мережею. На ньому видно, як FPV-дрон підлітає до окупантів і влучає в них. А згодом цих росіян ще й наші військові взяли в полон. І от, власне, вони вже перебувають у нас в полоні. І от неподалік Опитного військові 110-ї окремої механізованої бригади атакували російську піхоту. Такі кадри зараз ширяться телеграм-каналами. На ролику видно, як FPV-дрон підлітає до бліндажа, в якому засів ворог, і влучно уражає його. Загалом же за минулу добу на цій ділянці фронту наші військові знищили 385 російських загарбників. Про це повідомили в об'єднаному прес-центрі Сил оборони Таврійського напрямку. Також було ліквідовано 30 одиниць військової техніки ворога. Мова йде про 4 танки, 3 бойові броньовані машини, 3 артсистеми, 2 протитанкових ракетних комплекси, 11 автомобілів та 6 одиниць спеціальної техніки. На думку військового глядача Олександра Мусієнка, оборона Авдіївки вже досягла 3 важливих цілей. Перша – знищення особового складу та зниження наступального потенціалу російських військ, що завадило їм досягти оперативно-стратегічних успіхів. Друга – Авдіївка витягла на себе російські резерви, не даючи їм можливості наступати широким фронтом на сході. Третя – оборона міста не призвела до перекидання великих українських сил з півдня, і ми, наприклад, не були змушені відмовитися від битви за плацдарм у Кринках. Я нагадаю, що наступ у районі Авдіївки російських військ почався пафосно
взагалі багатообіцяючі, як заявляли російські воєнкори 10 жовтня 2023 року. Але станом на зараз вони так і не змогли досягти всіх поставлених тоді цілей, а саме захопити село Степове та взяти під вогневий контроль із північно-східного сектору трасу 0542. Це завдання було провалено. У південно-західному секторі вийти через водяне на село Тоненьке та захопити його також провалено. Встановити з південного заходу вогневий контроль за трасу 0542 і також безуспішно. Тобто, не виконавши половину поставлених на 10 жовтня 2023 року завдань, російські війська отримали карт-бланш до виборів президента Росії. Показати в районі Авдіївки результат, що означатиме, що ворог посилить тиск у районі міста. Зокрема, саме з цією метою з-під Бахмута було перекинуто під Авдіївку підрозділи 57-ї окремої мотострілецької бригади. Дані дії наголошують на тому, що для командування росіян Авдіївка грає основну домінуючу роль, ніж будь-який інший населений пункт. Основною метою для росіян в районі Авдіївки є не так початок міських боїв і захід у промзону, як перерізання єдиної логістичної артерії траси 0542 та ізоляція Авдіївського гарнізону. Якщо буде чим захищати Донецьку область, то росіяни мають примарні шанси на її захоплення. Ми пам'ятаємо, як вони 10 місяців штурмували Бахмут, яких зазнали втрат. Активний наступ на Авдіївку триває. Результати для них теж, м'яко кажучи, скромні. Але не маючи даних про наші можливості, я думаю, немає сенсу міркувати, чи візьмуть окупанти Авдіївку, чи не візьмуть. А від Авдіївського ми перейдемо до Бахмутського напрямку, де, як повідомили західні аналітики, російські війська нещодавно трохи просунулись на північ від Клівщіївки. Втім, я підкреслю, що цієї інформації не підтверджували у Генштабі ЗСУ. На цій ділянці фронту під прикриттям артилерії та дронів ворог йде на так звані м'ясні штурми. Про це розповів начальник прес-служби східного угруповання військ ЗСУ Ілля Євлаш. Він зазначив, що всі ці атаки відбуваються нашими піхотинцями, артилерією та безпілотниками. Так, за його інформацією, за минулу добу противник завдав 71 удар дронами камікадзе по позиціях українських захисників у районі Бахмута та провів 406 обстрілів, використовуючи різні системи озброєння та військової техніки, серед яких танки, артилерія та протитанкові ракетні комплекси. На цьому напрямку, як зауважив Євлаш, за минулу добу українські військові ліквідували 92 окупанта, знищили 58 одиниць озброєння та військової техніки. Як повідомив командир батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахілес» 92-ї окремої штурмової бригади Юрій Федоренко, українські захисники змогли зупинити навалу російських окупаційних військ на Бахмутському напрямку. За його словами, армія РФ намагається повернути втрачені позиції та свій вплив на Кліщіївку, Андріївку і в напрямку Часового Яру. За його словами, щодоби там відбувається кілька атак з боку ворога, проте тактичних успіхів окупанти не мають. Водночас сили оборони вибили росіян з низьких позицій, які займали окупанти. На поточний момент українські захисники там надійно закріпилися. Федоренко наголосив, що досягти такого результату вдалося завдяки правильно спланованій операції, відвазі та наполегливій роботі особового складу. Як пише військовий оглядач Костянтин Машовець, в районі західніше та північно-західніше Бахмута противник продовжує свої спроби вийти на ближні підступи до Часового Яру, діючи по напрямку через Богданівку та Іванівське. Очевидно, протягом минулих кількох діб йому вдалося увійти у північно-східну частину Богданівку, але південніше села та в районі Іванівського кілька позицій довелося здати. Тут діє 98-ма повітряно-десантна дивізія противника, а також на цьому напрямку діє цілий ряд підрозділів так званого добровольчого штурмового корпусу та 4-ї окремої мотострілецької бригади противника. Ситуація там достатньо напружена, бо противник атакує не тільки власне західніше та північно-західніше місто, а й достатньо активно проводить атакуючі штурмові дії південніше Бахмута. За даними Машовця, окупанти атакували по напрямку на Кліщіївку, східніше та південніше Андріївки. І на даний момент їм, по суті, майже по всій протяжності цієї ділянки вдалося відновити свій рубіж оборони по залізниці і таким чином зняти загрозу прориву ЗСУ до автодороги Бахмут-Горлівка, південніше міста.